Конференція, лісові питання, лісовий бойкот, обурені люди, милостиня чи бізнес, за що живуть безхатьки, бродяча небезпека, безпритульні собаки, паломництво на Закарпатті, відвідини святинь, Анця Кушницька, день вузькоколіки, поліцейський і спорт, футбольний турнір. У Генеральній прокуратурі підтвердили, що запрошують на допит президента Петра Порошенка, а також інших політиків. Про це повідомила на своїй сторінці речник генпрокурора Лариса Сарган. Вона нагадала, що ГПУ здійснює досудове розслідування у кримінальному провадженні щодо подій на Майдані з 20 січня до 21 лютого 2014 року. Сарган підтвердила, що на допит запросили інших політиків, адже вони можуть повідомити важливу для слідства інформацію щодо подій на Євромайдані. Запросили, зокрема, Петра Порошенка, Арсенія Яценюка, Олександра Турчинова, Віталія Кличка та Андрія Парубія. Ліквідація каналу. На Виноградівщині затримали двох осіб, які переправляли нелегалів у ящиках. Чоловіки саме мали завершити переправляння трьох громадян Індії до однієї з країн Євросоюзу. Аби замаскувати свої дії, учасники злочинної групи перевозили іноземців, помістивши їх у дерев'яний короб у вантажному мікроавтобусі. Одночасно у Києві правоохоронці затримали організатора каналу незаконної міграції – громадянина Шрі-Ланки, який постійно проживає на території України. Іноземця взяли під час отримання ним частини коштів у розмірі близько 100 тисяч гривень. Загальну суму вартості своїх послуг він оцінив у 300 тисяч гривень. За ці гроші організатор обіцяв доставити групу мігрантів до Угорщини. На Свалявщині прокуратура зареєструвала кримінальне провадження за фактом незаконного влаштування дитячого табору у школі. Унаслідок цього незаконно витрачаються бюджетні кошти, пов'язані із організацією роботи табору та оплатою праці. Окрім того, директор школи неправомірно розпоряджається державним майном і земельною ділянкою державної установи. Досудове розслідування вказаному кримінальному провадженні доручено здійснювати Свалявському відділенню ГУНП у Закарпатській області. До слова, за таке правопорушення передбачається покарання у вигляді арешту на строк до 6 місяців або обмеженням волі на строк до 3 років або позбавленням волі на той самий строк із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років і штрафом від 250 до 750 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Уже з початку цього року в області Закарпатське лісове та мисливське господарство зафіксувало понад 350 випадків незаконної рубки лісу, у тому числі на територіях прикордонних. Сума збитків сягає більше 1,5 мільйона гривень. Деталі дізнавалися наші журналісти. Наразі на Закарпатті найбільші запаси лісів і площі лісового покрову, яка сягає понад 695 тисяч гектарів. Незважаючи на це, Закарпаття не є областю, орієнтованою на експорт. Саме тому тільки за поточний рік управління лісового та мисливського господарства зафіксувало 353 випадки незаконної рубки лісу. З приводу цього порушено 22 кримінальні справи. До суду скерували 18, ще 7 – до прокуратури, у тому числі за самовільні рубки самими працівниками лісового господарства. Декілька останніх місяців – це люди, які звільнені за порушення ведення лісового господарства. Питання було відносно самовільних рубок. Питання, якщо було, ви пам'ятаєте, відносно браконьєрства в одному з наших лісгоспів, справа передані в прокуратуру, але керівником було прийнято рішення про звільнення всіх працівників, які тоді мали відношення до, ну, скажімо так, охорони мисливського фонду. До суду також передані справи про виявлення незаконних рубок уздовж лінії кордону, після чого було проведено детальне обстеження прилеглих територій, у тому числі і прикордонних. Ця незаконна рубка була проведена за інженерними спорудами прикордонної служби. За інженерними спорудами. Ми провели службове розстеження. Лісівники, директори, лісничі відповідних підприємств, це було на території 3 підприємств, скажімо, Великобрезнянського, Перечинського і Ужгородського вздовж лінії кордону, надали свої пояснення, проведені службові розстеження, всі матеріали передані військовому прокуратурі. На прес-конференції говорили про вагони із деревиною, які були затримані на Чопській митниці. Власне, головним експертом у цій справі виступає торгово-промислова палата, а лісове господарство області виступало як наглядач. Ми приймали участь у візуальному і поглибленому огляді цих вагонів. Ми і наші спеціалісти виступаємо там, ну, скажімо, як помічники, порадники, дорадники у такому плані. По кожному такому огляду експерт з торгово-промислової палати дає заключення
заключення по кожному вагону. Причому, щоб ви розуміли, що при огляді вагону розрежається повністю вся деревина. На противагу незаконній рубці лісу на Закарпатті було і висаджено близько 10 мільйонів саджанців на площі у понад 2800 гектарів. Також незадовго повинен збільшитись і сам заповідний фонд. Чергову вирубку лісу виявили у мікрорайоні Шипка, що у Мукачеві. Судячи зі світлин, ці дерева здорові, тому санітарній вирубці, очевидно, вони не підлягали. До слова, майже 2 місяці тому у цьому ж районі стався подібний випадок. Питання неконтрольованої вирубки лісів та експорту української деревини неодноразово висвітлювалося у наших випусках. Цього разу наші журналісти побували у селі Жданієво, де доведені до відчаю жителі вийшли на протест. Заблокували лісовози та спецтехніку, аби ті не змогли виїхати знову на місце роботи. Деталі у сюжеті. Традиційно найбільше від вирубки потерпають українські Карпати. Причина – велика кількість лісів в регіоні. За офіційними даними, лісомасиви займають близько 16% всієї території країни. Це майже 11 мільйонів гектарів лісів. 40% з них припадає на Західну Україну, де вирубка досягла масштабів екологічного лиха. У сільській місцевості західних регіонів ситуація особливо гостра. Ми допустили собі ходити по голові. Дивіться сюди. Школи се закривають, ліси се рубають, вроді віддають самоврядування на міста, але люди безпомощні. Бо вони зараз привезли техніку, завтра привезуть той ОМОН, і вони думають, що нас може запугати. Не пройде. Людям увірвався терпець. Вирубка лісу спричинила обміління води у річці, якою люди користуються для власних потреб. Ступаю на ту сторону. Бачите? О. А це з річки беремо і воду пити, беремо і все. І яка річка велика, видите? Взагалі не є води. А раніше так було, що берегами текло. Тому кажуть, що підуть на крайні міри і просто зруйнують міст, і лісовоз більше не проїде. А місцевим річку можна пройти тепер без всяких проблем. Хлопці, перший лісовоз пішов, мости підрізані. З бензопилами. Ці люди, що вже не мають на хліб, з бензопилами, я перший, ту не розстріляйте. Я буду різати міст за мостом. Видите, добре. Або значить, будьте хазяєвами на своїй землі, або вже хватить. Нам вдалося потрапити безпосередньо на місце, де велася рубка. Картина вражаюча. Річки захаращені відходами від дерев, а про дорогу це взагалі окрема історія. В погоні за цінною деревиною використовують важку техніку. З метою економії пального та часу їдуть просто навпростець через річки або через лісові дороги, тим самим їх руйнуючи. З початком сезону дощів ці дороги можуть спричинити селеві потоки, які такі є небезпечні як для населення, так і для самої природи. Ми також зустріли дорогою туристів, які сказали нам, що неприємно бачити лисі гори. Наприклад, вам же неприємно. Треба планово, де можна старий, от скільки зі старого лісу от, валяється, гніє, оце вибрати трошки, почистити. Ну, звісно, я проти того, щоб безпланово вирубували ліс, тому що таку красоту, яка залишилась у нас, треба беречи. Депутат Воловецької районної ради зазначає, вони були змушені скликати позачергову сесію в селі, адже це проблема номер один. Депутати проголосували проти вирубки. Іван Собран каже, зараз вони працюють над цим питанням, адже масштаби рубок вражають. Тепер за рік пиляють стільки ж, як раніше за 10. То треба прекращати, звичайно, боротися з тим, тому що треба менше якісь планові вирубки лісу планувати нашому державному лісовому господарству, ніж то, що так відбувається. Вирубили майже Воловець, Гукливець, Котарської, вирубили Латірку, Білосовицю, Тишів. Тепер ймилися до цієї річки, до нашої Жданіївської ріки. Відбувається дійсно масштабна вирубка лісу. Також на сесії прийняли відповідне звернення до керівництва області, міністра екології України та безпосередньо прем'єр-міністра України. У разі ігнорування, зазначає районний депутат, будуть добиватися правди у прокуратурі. Систему важко перебороти, але якщо не боротися, і з тою системою, звичайно, ми можемо просто мати екологічні катастрофи, що веде за собою, звичайно, погані наслідки. Якщо інколи кажуть, теж доповнюю так ще, якщо кажуть, що да, підприємці платять податки, я не маю проти, нехай займаються, але не таким чином, що відбувається
десятки тисяч кубів лісу вирубки із одного урочища. Це неможливо за півроку або за один рік таке зробити. Поки люди заробляють на шматок хліба, від вирубування лісу страждають заповідні та рекреаційні зони, руйнуючи тим самим і унікальну екосистему, і туристичний потенціал країни. Місцеві зазначили, що більше таких срубок у селі вони не допустять. На Ужгородщині чоловік до смерті побив свою дружину. Причиною такого звірства стали ревнощі. Чоловік померлий у стані алкогольного сп'яніння штовхнув свою співмешканку. Жінка вдарилася головою, а нападник продовжував наносити удари, інформує Генеральне управління Національної поліції Закарпаття. Наразі завершується досудове розслідування. Чоловіку загрожує від 7 до 10 років позбавлення волі за нанесення важких тілесних ушкоджень, які призвели до смерті. Уже близько 2 тижнів шукають зниклого жителя села Стеблівка, що на Хущині. Ввечері 30 липня чоловік пішов купатися на Тису і досі не повернувся. Його прикмети – 65 років, зріст 160-165 сантиметрів, худорлявої статури, волосся сиве, коротке, очі карі, ніс прямий. Жебрацтво – одна з проблем сьогодення. Прохачів милостині можна побачити на вулицях, в автобусах та потягах, біля церков і магазинів, і навіть на проїжджій частині. Просять старенькі бабусі, молоді жінки, чоловіки в інвалідних візках. Що їх спонукає вдаватися до такого, знає Євгеній Пасічник. На вулицях міста часто можна зустріти людей, які звертаються до перехожих з проханням фінансово допомогти. Однак левова частка жебрацької братії всілякими спробами дурить добросердних громадян, спекулюючи на їхньому співчутті. Най тебе, Господь, Бог здоровля, най. Да у мене внучка дуже хворе, у реміації, відказувала почки малого. Я була... А де внучка зараз? Да. У больниці, тут товариш, у больниці, на другій гатаже, капельниці на руки. Пулка можуть із Божою помочом допомагати. Най тебе, Господь, Бог силу здоров'я найде дитина. То, що дуже пильно, у мене чоловік теж умер, обстали діточки. Не минуло й декілька хвилин, як до нас підходить її знайома, каже, в неї хворий чоловік збирає йому кошти. Чоловік золотий, чоловік. Але й добра людина, перше поміг 50 гривень дав там. Молодці. А взагалі допомагають? Дають. Люди на таке, Бог бачить, вони на таке допомагають. Вони не відмовляють на таке. Вони не відмовляють, вони дають, вони кажуть, що треба допомогти. Раз людина боліє, то каже, треба. Дають, я не кажу, що не йдуть. Скільки може, братко, скільки може дає. Інколи жебраки, аби ще більше розчулити добрих людей, використовують дітей. Кому брати гроші? Малому, молодко. Дуже хворий. А що яка хвора? Берклюсу, я йду з больницю в Ужгороді. А на дитину гроші? Не дають вам? Дала нам документ чинити свої. А скільки вже дитині? 5 місяців. І ще вам не виплатили гроші? Ще ні. В наступного чоловіка хвора дитина. Твердить, збирати кошти просто неба йому порадив лікар. Гроші треба точно на дитині, на лікарство. Всю справку я ходиш, як люди тебе кидати. А хто видав справку? Доктор самий хламний. Він мені дав. Каже, ходи по людях, каже, ай ти поможуть мені, бо треба тебе багато грошей на дитину. То не шутка. Ви здорова людина, ви б могли на роботу влаштуватися замість того, аби туди просити. Вам мені... не ганьба в людей просити гроші? Мені треба дитині на лікарство. А дитина де ваша зараз знаходиться? Тут в больниці малюю. Моє намагання ознайомитись з документом, який він бере з собою для збору коштів, чоловіку явно не сподобалось. І він просто вирвав мене його з рук. Але ще декілька секунд ми змогли поспілкуватись з ним. І як виявилось, хворіє не тільки його дитина, але й він сам. Ну а про методику його лікування судіть самі. А чого від вас алкоголем пахне? Я? Да. Бо у мене дуже епілепсія. У вас епілепсія. Так епілепсія не лікує алкоголь. А я алкоголь. Як не пив, то хворота є. Алкоголь не лікує епілепсію. То я знаю, сам собі. Від епілепсії є відповідні препарати. Ну добре, не мішає, я знаю, ходжу з політикою. Що значить не мішає? Ви збираєте гроші на алкоголь. Правильно роблю. Неправильно. Бог веде. Правоохоронці кажуть, притягати до відповідальності осіб, які займаються жебрацтвом, можна у 2 випадках. Є кримінальна відповідальність за втягнення неправомірного жебракування. Це стаття 304, яка так і гостить втягнення неправомірного злочинну діяльність. Зокрема, там є частини. Одна з частин передбачає втягнення неправомірних у саме в жебракування.
І є стаття 150 Кримінального кодексу України значком 1, це використання в заняття жебракування. Тут є розмежування, тобто втягнення і використання. Втягнення – це коли батько, мати або особа, що їх змінює, або опікун, опікувальник, які мають на виховання дітей, заставляють неповнолітнього жебракувати, просити у прохожих грошей. Хтось пройде мимо, вдаючи, що не помітив жебрака, а хтось змилостивиться та кине гривню. Я часто дуже піклуюся про них, даю їм деколи їсти, даю, гроші даю. Ну, в принципі, вони також мають право на життя. Жебрацтво із соціального явища переросло у професію, для якої не потрібно жодних знань та особливих навичок. Психологи вважають це проблемою. Вважається, що взагалі неправильно подавати милостиню, що це навпаки губить людину ще більше, на жаль, так. В принципі, вважається неправильно подавати, але люди співчувають, люди незручно і намагаються відкупитись, так, від цього свого почуття нібито вини, що хтось на паперті, а ти тут такий щасливий і маєш гроші на каву. Ну, це складна, це дуже складна соціальна проблема. Наше милосердя неабияк сприяє аферистам, адже ми не можемо відмовити у допомозі нужденним. Та постає питання, чи справді ці люди нужденні. Кидати кошти в протягнуту руку чи ні – вибір за вами. Днями представники влади, медики та просто небайдужі зібралися, аби обговорити питання, яке хвилює усіх – безпритульні собаки на вулицях Ужгорода. За статистикою, у місті живе близько 400 бродячих псів, жертвою яких часто стають люди. Так, нещодавно усіх шокувала новина про те, що собака покусав ужгородського хлопчика, і тоді з вакциною виникли проблеми. Батьки знайшли її лише у ЧОПі. Деталі у сюжеті. Представник міської влади, заступник міського голови Олександр Габор визнав, проблема безпритульних собак досить болюча для міста. Однак наразі програма, яка вирішила долю чотирилапих, знаходиться на стадії розробки. Питання – це не одного дня чи кількох днів. І я впевнений в тому, що на сьогоднішній день спільними зусиллями Ми змінимо. Ну, конкретно можна і конкретно говорити. Розумієте, є ж пропозиції, які враховані і опрацьовуються. Єдині, хто опікується безпритульними чотирилапами в місті – Ужгородська організація захисту тварин «Барбос». Однак на їх базі сьогодні тільки 14 вольєрів, а в Ужгороді нараховують близько 400 безпритульних чотирилапих, яких «Барбос», якби цього не хотів, прийняти не може. 14 вольєрів помістити 400 собак, ну, самі розумієте, да? Відповідно, це робиться поступово. Приймається, наприклад, дзвінок, кажуть, там така-то проблема, забирається собака. Вона стерилізується, вакцинується, вона пристраюється. Або вона відпускається, якщо мешканці того чи іншого двору не проти того, що собака там перебуває. Зі слів головного рабіолога Закарпаття, сироваткою проти сказу собак на сьогодні забезпечені всі райони. Хоч, як відмітив ще декілька років тому, в Україні зовсім не було ліцензійних вакцин. І ми тягли практично на старих запасах. Декілька років тому, два або три, ми отримали партію гуманітарних вакцин «Верорап» із Києва, через Мінздрав, і це було розподілено по районах. Потім була у минулому році ще була, і в цьому році вже теж отримана індійська вакцина «Рабітур» або щось таке. Значить, воно розподіляється по районах по заявках. Ці слова в присутніх викликали жваву дискусію. Зокрема, містяни, які самі або їх діти стали жертвою укусу безпритульних чотирилапих, заявили, що ніякої вакцини в медичних закладах їм не надали. А потрібну вакцину вдалося дістати великими зусиллями в іншому місті. Ні медсестра, ні лікар, які обробили рану, не могли сказати. Наприклад, звичайна ситуація, вони навіть не обізнані щодо вакцини. Я питаю, я годую груддю дитину, чи можу я годувати? Медсестра каже, так, напевно, не знаю, біжить до лікаря. Лікар сумнівається, вони навіть не знають мені відповідь на просте запитання. Не тільки, що самі сказали, що зателефонувати і дізнатися, де саме є вакцина. Чому це повинна була робити я?
задніми шляхами дізнатися, що вакцина є у шопі. Що людина потрапляє в таке, таку ситуацію. Чому це повинна була робити я, а не відповідаючи за це? Більше години дискусії, але сторони так і не знайшли вирішення проблеми. На завершення присутні керівники міста закликали містян долучитися зі своїми напрацюваннями та пропозиціями до майбутньої програми, яка по завершенню має бути затверджена депутатами на сесії. А поки єдині, хто переймається цією проблемою, це волонтери організації «Барбос». На Закарпатті піротехніки ДСНС знищили 25 мінометних мін. Знахідку виявили у селі Ганьковиця Свалявського району. Місцевий житель під час риболовлі біля річки виявив підозрілий предмет, схожий на ВНП. Фахівці ДСНС, котрі прибули до місця виклику, ідентифікували його як мінометну міну калібром 82 мм часів минулої війни. Піротехніки провели додаткове обстеження прилеглої території і усього було виявлено 25 ідентичних мінометних мін. Рятувальники вилучили усі вибухонебезпечні предмети та знищили їх у встановленому порядку. У Берегівському каналі Верки випадково втопився «Мерседес». Свідки події розповіли, що господар залишив своє авто на березі каналу неподалік термального басейну, де має офіс. А вже коли вийшов, то побачив, що його автівка буквально плаває у воді. Як це сталося, пояснити ніхто не може. Чи сам господар не поставив машину на ручне гальмо, чи хтось допоміг. У Верхній Визниці, що під Мукачевом, ремонтують дорогу, поза як вона там і справді у жахливому стані. Дорога веде до рекреаційної зони, багатьох комплексів відпочинку та дитячих літніх таборів. Роботи вже розпочалися на вулиці Миру. Загальна вартість проєкту складає майже 1 300 000 гривень. Поточний ремонт вулиці Миру передбачає відновлення асфальтобетонного покриття, основу для якого вже покладено, і вже здійснено грейдерування поверхні дороги. Довжина ділянки сягає тисячі метрів. Щороку закарпатці мають можливість відвідати християнські святині. Найпопулярнішими напрямками є Почаїв та Зарваниця. Саме туди вже шостий рік поспіль їдуть прочани з Тячівщини. Деталі у сюжеті. Дедалі частіше люди намагаються відійти від мирських буднів і звертаються до Бога, аби віднайти себе духовно. Саме цього прагнуть, за їхніми словами, паломники, здійснюючи такі поїздки. Бажання відключитися від буденності і трошки подбати про свою душу. Не лише тілесно, а й духовно, аби було користь не лише для тіла, а й для душі. Набрати ще того всього доброго, що там моля, молитва, то й що намолитися читаво. Очікуємо ми доприложитися до всіх святинь, побувати по всіх святих місцях Святої Лаври, набратися духовності і так, щоб в душі принести те, що там набуто. Надіємося на покращення і в державі, і в особистому житті, адже духовність – це є наше перше багатство. Кожна свідома людина має бути духовно багата, морально красива, а це є гармонія нашого життя. Це вже вшосте організовуються подібні поїздки. Охочих щороку більшає. Щотижня від'їжджають 4-5 автобусів з паломниками, це і в Зарваницю, і як сьогодні в Почаїв. Є бажаючі, є така потреба, люди завжди, в складні часи ми знаємо, що завжди вони шукають допомоги, десь вирішення своїх проблем насущних, звертаючися до Бога, і відвідуючи святі землі, сподіваються, що надіються на краще. Тому є велика кількість бажаючих. І це буде продовжуватися. Три автобуси з Углі, Вільхівців, Лазів та Калин відправилися до Почаєва. До речі, дуже багато паломників юного віку. Кожен шукає щось своє, але насамперед їдуть помолитися за мир в країні. Традиційно у першу неділю серпня святкується День залізничника, а віднедавна до нього приурочують і День Боржевської вузькоколійки. У неділю діючий засіб пасажирських перевезень перетворився і на туристичний об'єкт. Як усе було, знає Яна Шершун. Боржевська вузькоколійка, що в народі має назву Анця Кушна, одна з небагатьох діючих вузькоколійних залізниць в Україні. На сьогоднішній день це просто уявіть собі, що нема цих автомобілів 100 років назад. І в той час, коли приходив цей потяг, який мав, може, 4 більше вагонів, як зараз має, можу вам сказати, Виноградові це було великим поштовхом для розвитку. Як само було великим поштовхом для розвитку Берегівщини, а Заборжавську долину, Іршавщину, Довге, взагалі важко сказати, тому що, наприклад, із Довгого на ярмарку у Берегово треба було їхати 1.5 дня. Можете уявити, а коли появився потяг, це ви скорочували до 5 годин. І люди могли більше комунікувати, більш ефективно. Звичайно, сьогодні ми це вже забули, сьогодні автомобілі в нас заполонили, але
треба берегти свою історію. Пасажирські потяги Анці невеликі, складаються з локомотива і кількох вагончиків, які були заповнені не стільки пасажирами, скільки туристами. Ми перший раз хотіли бути на цій залізниці, все їздимо боком, ліво-право, ніяк не можемо попасти. Були пару разів, тут не могли зрозуміти, де той поїзд, що той поїзд. Дивимося, на ринку стоїть. Навіть в кафе питаємося, ніхто нічого не знає. Ми спеціально вже приїхали іменно сісти, поїхати іменно цим поїздом. Тому що їздили кругами весь час, а от попали іменно на ній. Ми приїхали з Угорщини, ми друзі Вузькоколійок. Ми працюємо теж машиністами, провідниками. Нам це, я не знаю, скільки разів ми тут, 10-15. Ми дуже любимо Україну. Вузькоколійки та прекрасні дівчата. Це мета, щоб приїхати до України. Природа гарна, люди, їжак. До святкування долучилися й високопосадовці, які розуміють і, за їхніми словами, сприятимуть розвитку туризму в регіоні. Є потреба у проведенні даних турів. По досвіду з попереднього екскурс-туру в рамках фестивалю «Гочанська лоза» ми побачили високу активність, високу потребу у таких турах. Ну, звичайно, спробували ми і ранішній маршрут, 7 годин в неділю важко прокинутися, але я сподіваюся, що на обідні чи на вечірні екскурс-тури буде більше туристів, адже заявки і попит на такі екскурсії є. Сьогоднішнє событие дуже значимо для Іршавського району, тому що це об'єднує і Виноградовський район, і Іршавський район. Розвиття туризму все-таки є у нас основною, скажем так, прерогативи розвитку наших районів та й взагалі області в цілому Закарпатської. Ми будемо наводити тут лад, берегти традиції. І колись дрівця годували наших земляків, а завтра буде годувати хороші екскурсії. Щодо самого святкування, то воно лише розпочиналося з міста Виноградова. Сьогодні будуть поїздки, ми невеличкі екскурсії плануємо провести, відповідно. А в станції Хмільник у нас буде така пікнік, купання. У нас там є заготовлено, будуть готувати поварі наші бокарач. Шаланок господарі привезли трошки вина попробувати. Тобто ми не робимо якесь велике таке феєричне свято, а як відпочинкове таке літнє свято. До речі, організатори просять не плутати День Боржавської Вузькоколійки з днем народження Анці, адже він святкується 23 грудня і відзначатиметься саме взимку перед римо-католицьким Різдвом. Тому якщо комусь не вдалося відвідати цю подію, зберігаються всі шанси потрапити на потяг в грудні. Замість погонів – футбольна форма, а замість пістолетів – м'яч. Закарпатські копи зіграли у футбол, а що з цього вийшло, бачила Мар'яна Мартин. З нагоди першої річниці зі дня створення Національної поліції України в Ужгороді відбувся турнір з міні-футболу. Офіцери, які щодня пильнують за дотриманням правопорядку в області, переодяглися у футбольну форму, а замість кайданок та пістолетів в руки взяли футбольний м'яч. Практично з усіх кущів, з усіх підрозділів беруть участь. Відповідно, найкраще будуть визначені в чесних поєдинках. Будемо боротися за перше місце, це в обов'язковому порядку. Лейтенанти, полковники, капітани, майори з усієї області сформували 10 команд. Команда поліції охорони та Берегівського райвідділу відкрили турнір з рахунком 3-0 на користь команди охорони. Який би результат не був, хай переможе сильніший, а хлопцям побажати, щоб займалися спортом не тільки на свята, а також кожен день підтримували свою форму. Поліцейські кажуть, святкувати спортивно – тільки задоволення. А переможе кожен, хто візьме участь у грі. Вихідний, пограти футбол і тільки перемоги. Суперникам успіхів, ну і дружба переможе. Напружена гра тривала кілька годин. Далі учасників чекало нагородження. А кубок переможців здобула команда Ужгородського відділу поліції. Це було останнє повідомлення на сьогодні. Завтра у часі ми розкажемо про таке. Повернення бійця, життя на фронті, Тарасвянський ДНЗ, реконструкція закладу. На цьому ми ставимо крапку. Щиро бажаю вам приємного вечора та тільки хороших новин. Випуск підготувала Олександра Балох. Нехай вам щастить!